Привіт, мене звати Андрій Федорів, ви дивитесь Федорівлог. Це канал про тих, хто створює, для тих, хто створює. І сьогодні ми вирішили спробувати нову рубрику, яка називається дуже оригінальна «Круглий стіл». І ми хочемо мати такі живі розмови з кількома героями на теми, які нам, і я маю надію, вам цікаві. Сьогодні ми говоримо про інвестиції. Чому? Бо останні буквально пару років я бачу в Україні під час повномасштабного вторгнення фактично бум маленьких інвестицій. Коли я чую, які суми інвестують чеками 10, 20, 100 тисяч доларів, мені дуже дивно. Да? Тобто, бо маленькі оці капілярчики об'єднуються в дуже великі потоки. І зрозуміло, що інвестує не 100, 200, а там десятки, а може сотні тисяч людей, якщо не мільйони. І сьогодні я хотів про це поговорити, там трішки в цьому розібратися. Вікторія Тігіпка, як вона сама себе називає, суперангел, яка інвестує по всьому світу і інвестує майже всі гроші в супертехнологічні, інноваційні, венчурні стартапи і компанії, які швидко зростають. А якщо вам цікаво більш детально, подивіться нашу розмову з Вікторією, яка була рік тому, про венчурне інвестування, в принципі. Антон Тютюн керує всім рітейл-бізнесом Ощадбанку. Це всі живі клієнти, яких банки називають фізичні особи, private banking і, відповідно, вся лінійка доступних банківських продуктів. І Андрій Журжий, інвестиційний фонд «Інжур». Він мене поправляє, що ні, це не фонд і так далі. Але це інвестиції в нерухомість, в першу чергу в комерційну, наскільки я розумію. Перше питання у мене до всіх. Хто зараз ці люди, хто інвестують? Чи можна їх портрет, сегментацію, як ви їх сегментуєте для себе? Хто ці люди, які чеки, що вони роблять, де вони беруть ці гроші? Можеш розповісти? Хто? Значить, дві групи є. Перша це група, це фонд. Так. А це люди, які несуть достатньо великі чекети від 250, жінкам, до речі, в 2 рази менше. По всіх, жінкам в 2 рази менше? Да, звичайно. Що за гендерна нерівність? Це дискримінація чоловіків. Жінок в технологічному бізнесі, яким це цікаво, які хочуть навчатися. Значить, наші LP – це в основному, звичайно, володарі бізнесів, або CEO бізнесів, або фаундери компаній. Це перш за все. Це 60+, це фонд. ЛП фонду. І їм всім цікаво. Вони їх людей 60. Зараз ЛП фонду. Вони вкладають великими тікетами до 5 мільйонів і вище на один фонд. А від? Від 250, я кажу, якщо жінка, це може бути 125. Ну це люди, умовно, глобальні, локальні. Локальні і глобальні, да. Є у нас, тобто, 50-50. Тобто половина це... Є українці, які живуть і тут, там, а є іноземці. Звичайно, дуже багато. 60 це іноземці ще є? Звичайно, так. Це власники, умовно, технологічних компаній? Фаундери технологічних компаній, це люди, які самі інвестували, цього знають, розуміються. Це люди з мого нашого партнерського нетворку, які знають нас, знають, як ми працюємо, знають, що у нас величезний skin in the game і знають наші результати. Почув. Але це люди освічені. Розумієш, це дуже важливо розуміти. У нас приватний клуб. Ми не паблік-компанія, тобто ми не будуємо краудфандинговий, це тобто це приватний клуб, фактично one-to-one, ти можеш когось запросити. На фонді, який має дуже цікаві атрактивні результати. А от члени клубу, яких 5 тисяч. Так, це люди, по суті, в яких є вільних там мінімум 25 по 50 тисяч доларів на рік, які на рік в середньому, це наш портрет. 50-50 плюс у нас чоловіки, жінки. Це люди-менеджери від менеджерів. Де вони беруть ці 50 тисяч? Це ж не маленькі гроші. Менеджери IT, володарі компанії, співзасновники, люди, які... Скільки з тисячі займаються технологічним бізнесом? Десь 20%. Відсотків 20. А 80? 80 – це приватний офлайновий бізнес. Офлайнові бізнеси, менеджери, які працюють. Це, ще раз, це не тільки Україна, розумієш? Це і Україна, і Європа, і світ. До речі, то 60% це Україна плюс EU і non-EU, і 40% це світ. Українців скільки там? 60% від 5 тисяч беремо... 3 тисячі людей. Да, 3 тисячі людей інвестують по 50 тисяч баксів. Але вони живуть в 42 країнах світу. А скільки в Україні з них живе? Я думаю, що десь 30%. Створюй, попри все. Відкрий бізнес під час війни. Шукай правду в галюцинаціях щі. Зберігай tone of voice після обстрілів. Будь божевільним. Брендфазер Нью. Бізнес у скаженому світі.
Андрію, скажи мені, який в тебе портрет клієнта? Хто ці люди? Десь 80% чоловіки, 20 жінки. Жінки ростуть останнім часом, але така пропорція. 35-45 років – це ключова вікова категорія. 35-45? 35-45. Найстаршому інвестору, до речі, 86, наймолодшому пару тижнів. Скільки 86 6 років. Не пам'ятаю відверто. Я думаю, що коли ми говоримо про інвесторів старшого віку, це дуже часто історія дітей, які піклуються про батьків. Тобто, мовно кажучи, в мене є матір, вона мала якийсь капітал, якусь нерухомість, і в якийсь момент я їй запропонував перепродати нерухомість, переінвестувати в фонд. Сам щось в нього доінвестував, і вона на сьогоднішній день має чудовий пасивний дохід, на який живе, хоча каже, що вже не вистачає. Але тут теж психологічна дуже класна штука, я поділюсь просто. У мене мама підприємець все життя. Вона ніколи не витрачала гроші, які відкладені. Тобто витрачати на життя потрібно було те, що зароблено в цьому місяці. Бо то проїдати називається. Да? І коли ми реінвестували її в фонд, і фонд щомісячно платить дивіденди, вона спокійно їх витрачає і не переживає, скільки вона витрачає, бо вона заробила. Бо гроші, які вклала, вони працюють, вони приносять дохід, і вона заробила. І психологічно дуже класна штука. Плюс у нас є теж класний кейс, я думаю, що він не один. У нас ще коли був фонд, який інвестував тільки в ресторани Макдональдс, у нас був інвестор, який спеціально приїжджав з сином, я не пам'ятаю, років 8, можливо, 12, вони купували бургери і розбиралися на вартості бургера, скільки дивідендів вони отримують. Тобто батько фактично... Кожного бургера? Да, батько фактично з одного боку поїв магія. бургерів. А це магія. А з іншого боку, вчив дитину, як це взагалі працює, що таке оренда, що таке податки, і скільки він потім на цьому заробить. Я був акціонером в рітейл-бізнесі, і я сидів за столиком і дивився, яка велика черга. І сидів, і так думаю, так, зараз там скільки, там 600 гривень, так думаю, так, 600, маржа, доля. Окей, ця людина там принесла нашій родині там стільки-то гривень. Там другий такий чек. Там, це дуже приємно. Це краще, ніж медитація. Це про причетність. У мене колись була дискусія, до речі, з одним із представників банків, де якраз йшла мова про те, що ви можете дати клієнту банка, в нього класні відсотки, 100% гарантованість державою. І я пам'ятаю, що я тоді відповів, що ми можемо дати причетність до чогось більшого. Ми періодично там робимо... А я не згоден. Не до чогось більшого, до чогось конкретного. Але до чогось більшого. Я зараз поясню. Ми, здається, на 2 роки робили опитування інвесторів, що для вас інжур. І я пам'ятаю просто одну із відповідей, коли інвестор пише, ми відчуваємо своє життя успішнішим, обговорюючи перед сном з дружиною свої ресторани і супермаркети. От причетність. Успішніш. За 25 центів. На той момент це було за $3000, 3,5, скоріше за все, що був мінімальний чек, тому що ми переструктурували стільки місяць тому. Але саме причетність до чогось більшого. І є зараз, відчуваємо так само, великий запит і тренд. Це діти, це коли батьки навіть для маленьких дітей починають інвестувати для того, щоб накопичувати якісь гроші. І там, до речі, частий запит є про те, що ми не хочемо дивіденди, а чи можна так, щоб вони автоматично реінвестувались, тому що дитині в рік чи в 2 місяці гроші не потрібні. Ми б як батьки хотіли, щоб ці гроші працювали і складним відсотком, умовно кажучи, на 18-ліття змогли сформувати там якийсь серйозний капітал. На освіту чи на освіту, на будь-що, для того, щоб потурбуватись про своїх дітей. Супер. Питання. Андрій, у нас більш широка географія по клієнтам. Я б дуже хотів розказати. Давай. 6 мільйонів клієнтів. Я скажу так, до 30 років людина, як правило, сидить на кредитних картках, кеш-кредитах, тому що там зовсім інші потреби. Там немає що зберігати, не нажили, не натворили. Да. 30+, комусь раніше, комусь пізніше, починається якась там свідома вже накопичена історія, коли ти базові свої потреби закрив і починаєш думати, що робити далі. Старість не за горами і так далі і тому подібне. Значить, в нас, звісно, інвестори такі, починається все з пенсійного віку. Да? Є люди, які по 2000 гривень, по 3000 розміщували. Є люди, які по 50 тисяч гривень на комуналку. Тобто за ці відсотки сплачується комуналка, і це мінімальні такі потреба цієї категорії клієнтів. Тобто це 30 і до самого поважного віку. І фінансовий сегмент, звісно, дуже важливий, тому що дійсно є різні клієнти. Якщо казати про private або там преміум, хоча б сегмент, це зовсім інші потреби. Це люди, які
заробили чесним шляхом свої статки, тому що в банку зараз не можна принести чемодан, покласти, потрібно пояснити, звідки ти це взяв. Ми задамо всі запитання. Тобто, і якщо людина це підтвердить, тільки тоді гроші попадуть на банківський рахунок. Їх багато, це всі сфери, звісно, там і IT, і агро, і все, що завгодно. І тому ці люди шукають, звісно, вже не таку диверсифікацію, є дійсно стабільні доходи по депозитам. Це зрозуміло з часів незапам'ятних, що це, хто це. Банк надійний, зрозумілий, завжди віддає гроші вчасно, тобто ризик майже нульовий. Але дуже багато шукає інших інвестицій. Ми, наприклад, в нашому прайвет-центрі проводимо такі лекції, залучаємо експертів, як інвестувати в предмети мистецтва, як інвестувати в алкоголь. І дійсно, у нас є клієнти, в яких багато колекцій, да? В когось колекція віскі, він в неї вклав там 50 тисяч доларів. Да? Зараз вона стоїть 500 по його оцінкам. Ну, ліквідність там і так далі, щось буде оцінено, але тим не менш за 5-7 років таке собі інвестування досить активне. Да? Предмети мистецтва взагалі окрема річ. Зараз у нас сучасний український арт, це дуже круто. Це не просто модно, а це дуже талановито, тому що митці зараз створюють свої картини під таким особливим емоційним станом, і це колись буде коштувати дуже багато. Да? Хочу розповісти вам про можливість для фінансування імпорту. Це продукт DAN від фінансової компанії SCF. Як це працює? Наприклад, ви імпортер, купуєте товар за кордоном і привозите його в Україну і тут продаєте. DAN готовий оплатити до 70% вартості товару під заставу самого товару. Товар доставляється DAN в Україну, і ви оплачуєте його, коли він вже на складі, або навіть коли за нього вже розрахувався ваш покупець. Це дозволяє імпортерам збільшити об'єми поставок і продажів, а значить і прибуток, фактично в 3 рази, не звертаючись до банків або не збільшуючи власні обігові кошти. Якщо ви інвестор, ви теж можете долучитися до цієї програми. Зараз є можливість придбати офіційно облігації компанії SCF, які регулюються Національним банком України і комісією з цінних паперів від 1 тисячі гривень під 14% у гривні. І фактично ви можете фінансувати оцю закупку товара і його привезення в Україну. Все прозоро. Якщо вам цікаві інвестиції, ви можете розглянути для себе і цю можливість, і самостійно прийняти рішення. DAN – фінансування імпорту. Більш детальна інформація за посиланням. А можна повернутися до твердження про нульовий ризик з депозитами чи державними цінними паперами? Тому що ми часто стикаємось з цим очікуванням від роздрібного інвестора, да, чим гарантована ваша інвестиція. І, на мій погляд, ризик існує завжди, навіть з державними цінними паперами, чи з державними банками, чи з депозитами, гарантованими державою. Тобто ми не можемо говорити, що цього ризику немає. Питання настання цього ризику, да? Тобто наскільки вірогідним є настання ризику дефолту по ОВДП. Напевно, що цей ризик він є, але він мінімальний, тому що державі простіше надрукувати гроші. Так само з банківською системою. Да? Чи є ризик банківської системи? Так, він в теорії існує. Але питання настання цього ризику. І ми можемо згадати 2014 рік, 2008 рік, коли держава зупиняла фактично можливість зняти депозити саме через те, що банківська система не могла впоратись з цим. Тобто гроші кінечні. Всі гроші, які люди принесли на депозит, вони не лежать в банку в тумбочці і не чекають, поки клієнт прийде їх і забере. Вони так само проінвестовані, тому ризик існує, просто вірогідність цього ризику, напевно, значно менша, ніж при інвестиціях, в нерухомість. Давайте я так відповім. Відсутність ризику – це також ризик. Да? Тому що зрозуміло, що може бути альтернативою. Я точно не адвокат якомусь виду інвестицій, але я думаю, що банківський депозит – це зрозумілий інструмент, простий, і він найменш ризиковий для тих людей, які роблять цю інвестицію. Колись, звісно, коли у нас було 200 банків, і там незрозуміло, хто акціонер і яка бізнес-модель. Там дійсно можна було в лотерею програти, розмістивши депозит. Зараз банківська система, не тільки на мою думку, вона настільки зарегульована, настільки сильно контрольована, що
Це дійсно побудова довіри, все зрозуміло, хто власник, яка бізнес-модель, нормативи капіталу, все наближено до європейських і світових трендів, навіть в якихось речах навіть більше, ніж це. Яким чином ви будете конкурувати з державою, яка розміщує ВДП значно кращою дохідністю і без податків? І багато гравців на сьогоднішній день на ринку, в тому числі не банківських, пропонують цю послугу. Тобто, яким чином банк зі своїми депозитними продуктами може конкурувати? І там існує гарантія держави. Так, да, дивіться, скажімо так, гарантія держави по депозитам, да, вона на час війни. Є фонд гарантування, усталена практика в усьому світі, там певна сума, якщо ти втрачаєш, він повертає. І тут питання в чому, що конкуренція з ОВГЗ, да, це досить цікава історія, але що я думаю на цю тему? От є клієнт, ми ж маємо йти за його потребами, а не думати, що ми йому напаримо свій депозит. Якщо він цього хоче, і якщо ми не надамо йому цю послугу, наприклад, в нашому відділенні не продамо ОВГЗ, да, а ми можемо це робити, він піде, зробить це десь в іншому Ви місці. просто заробляєте на різниці між депозитом і кредитом, якщо люди будуть просто купувати ОВГЗ. Ні, це дуже така спрощена модель. Да? Нам цікавий задоволений клієнт. Якщо клієнт задоволений тим, що він отримав у нас, то він буде з нами, і ми все, що нам потрібно, там колись заробимо в середньостроковій або довгостроковій перспективі. Тому в нас, наприклад, щоб ви розуміли, ми десь на 2,5 мільярди гривень в нас наші клієнти в наших відділеннях купили облігації внутрішньої держави. Тобто вони могли б це покласти на депозити, де б ми там мали більшу маржу і так далі, але це їх потреба, ми допомогли її реалізувати, і в нас щасливий клієнт, і тому все добре. Якщо клієнт прийде до вас за депозитом, ви запропонуєте йому ВДП з більшою дохідністю? Якщо він цього хоче, якщо він прийде за депозитом, він прийде і каже, хочу на депозит покласти гроші під 14% річних. Чи запропонує вам банк, менеджер банку, йому ВДП під 18%? Так вже пропоную. Я вам розказую реальну історію. От з цих 2,5 мільярдів, да, 20% – це кошти з банку. Тобто він взяв їх. Якщо клієнт хоче ОВДП? Да, будь ласка. Ви не пропонуєте. Ви пропонуєте ОВДП, якщо я хочу ОВДП. Да. А якщо я не хочу, то ви не пропонуєте. Щоб клієнт був задоволений. Дивіться, тут же якраз і є оцей конфлікт. Так ні, для банка що, ВДП головний інструмент, депозита, там є куча якихось інших переваг. Все вірно. Перше ж питання було, яким чином банк буде конкурувати і вигравати у держави, яка зняла для себе податки і фактично за рахунок арбітражу на податках виграє у комерційних банків або у приватного сектору. Тобто держава конкурує за капітал арбітражем податків. Для людей, які не знають про облігації внутрішнього займу. Можеш маленький лікбез зробити нашим глядачам про високодохідні облігації як можливість, яка з'явилася якраз в останні пару років? Бо для тих, хто не знає. Окей. На прохання Андрія. Облігації внутрішньої державної позики – це займ держави. Ця позика існувала завжди, але під час повномасштабної війни вона набула досить такого активного розповсюдження серед українців. Якщо до 2022 року 25 мільярдів гривень було інвестовано в ОВДП, то на сьогоднішній день це більше 100 мільярдів гривень. Фізичні особи проінвестували в цю позику державі. На сьогоднішній день дохідність цінних паперів в залежності від терміну варіюється від 16 до 18% гривні. Там немає податку, тобто фактично це чиста дохідність і цінні папери є досить ліквідними. Єдине питання в тому, що держава фактично отримуючи ці кошти, вона не інвестує їх в реальний сектор, вона не створює додану вартість, вона заміщає цими коштами інші свої позики. За цими цінними паперами там більшість схиляється, що фактично вони не є ризикованими, тому що вони з одної сторони гарантовані державою, з іншої сторони у нас не було випадків дефолту по ОВГЗ, тому що гривню простіше надрукувати, ніж оголошувати дефолт. Більше 100 тисяч українців, здається, на сьогоднішній день проінвестувало в ці облігації внутрішньої державної позики. Якщо бажаєте, в тому числі за допомогою інжур, велика палітра і на сьогоднішній день найкраща ціна, ми слідкуємо за цим в ринку, для того, щоб ми стояли в кращій ціні по ринку за облігаціями внутрішньої державної позики. Близько 12 цінних паперів представлено від місяця до 3 років. Будь ласка, інвестуйте, отримуйте досвід, там, від 1000 гривень інвестиція в ОВДП. Тобто це легко, просто і гарантовано державою. І якщо ми говоримо, що ми хочемо почати інвестувати, то це гарний досвід, який можна отримати. Важливо тільки розуміти, що це гривневі інвестиції і вони ніяк вас не захищають від валютної девальвації.
Ви знаєте, який в мене графік. І коли все несеться 24/7, коли задач багато і все отак паралельно, дуже важлива техніка. Техніка, яка не підводить, яка тиха, яка надійна і, головне, потужна. Така, як новий топовий ноутбук HP ProBook 4G1A з новим процесором AMD Ryzen 7250 4-го покоління Zen 4. 8 ядер, 16 потоків, продуктивність на рівні абсолютно топових моделей, яка дозволяє паралельно працювати з бізнес-документами, мультимедіа і графікою. 48 ГБ оперативної пам'яті, що дуже важливо при багатозадачних сценаріях. Безпека бізнес-класу, монітор підвищеної яскравості для точної передачі кольорів, об'ємний професійний звук, так важливий при відеоконференціях від Polystudio, а ще вбудований AI, який дозволяє пришвидшити рутинні процеси, залишаючи більше часу для творчого і важливого. І все це в елегантному 14-дюймовому корпусі вагою лише 1,4 кг. Спробуйте цей ноутбук в роботі для того, щоб відчути різницю. В своєму інстаграм, в сторіс, я попросив поставити питання, яке хвилює людей. Ви, дякую, їх надіслали. Куди інвестувати $100? В що краще вкладати, який термін повернення? Якщо є тільки 1000, як я можу інвестувати? Яка ваша думка про криптовалюту? Немає інвестдосвіду, з чого починати? Куди інвестувати, якщо це для дітей? Мені 18, але я хочу займатися інвестиціями. Невже з $10 000 можна починати інвестувати? Ну, фактично, оце я прочитав першу групу питань. Це все крутиться навколо одного питання, яке я хочу задати. Якщо у людини немає досвіду і не дуже багато грошей, окей, хай $100 або $10 000. От що би ти порадив зробити? Перший крок дуже простий. Це банківський депозит. Людина, що заробила своїм чесним трудом за життя, може вкласти на депозит і отримати заслужену винагороду після закінчення терміну депозиту. Він довірить, відірве кошти від себе, і це буде перший досвід. Звісно, потрібно це зробити в різних валютах, щоб не було ризиків. Інфляція, курс, валюта – це зрозумілі речі. Працівник банку це порадить. Якщо людина прийме таке рішення, ми з цим ок. Наступний крок я би пропонував з таким чеком. Це невеликі чеки, коли можна заходити в великі якісь історії. Я б задумався про придбання акцій компаній. В нас досить ще такий не до кінця розвинутий ринок фондовий в Україні, але я б, наприклад, моя особиста думка, радив би вкладати в фарму завжди, тому що люди... Фарму? Да, тому що давайте подивимося, що зараз відбувається. В 2 рази збільшилось термін середньої життя людини за сотні років. Мільярди, трильйони вкладаються в інвестиції зі штучним інтелектом. Як позбутися того, як зробити то. Я дійсно вважаю, що потрібно інвестувати саме в ці компанії, де є перетин фармацевтики і штучного інтелекту. Це майбутнє, на мою думку, і я просто навіть не уявляю, як виростуть в вартості ці компанії. І якщо немає, звісно, зараз можливості великі кошти інвестувати, можна почати з невеликого, купити 0,00 акцій Pfizer чи якоїсь такої великої компанії, яка працює над розробкою новітніх речей. Ти більше віриш, наприклад, є дуже багато інвест-стратегій, деякі люди купують просто компанії, які їм симпатичні. Я люблю Apple, куплю Apple, тобто, і це окей. Деякі вибирають сектора, а деякі інвестують індекси. Класне запитання. Взагалі, ідеальної відповіді немає. Хтось захоче купити одну акцію Люфтганзи або Pfizer, наприклад. Хтось, хто більш диверсифікований, скажімо так, купить акції індексу, S&P 500, наприклад. Це взагалі історія досить прикольна для людей, які фінансово не до кінця розбираються в усіх речах. Ти довірився ринковій історії і сидиш і чекаєш. 2 слова просто для наших глядачів. Є індекси, які автоматично ваші гроші, неважливо, долар, розкладуть на 500 найбільших компаній на ринку. І з якоюсь періодичністю раз в квартал чи раз в рік оновлюють цей список. Їх гіпотеза в тому, що
В середній чи короткій перспективі ринок коливається, але в довгостроковій 10, 20, 30 років він останні 100 плюс років точно зростає. І ти, скоріше за все, якщо в тебе є терпець, то заробиш. Скільки заробиш і коли заробиш – велике питання. Але, ну от, Я ще згадав одну річ. Да. Це, звісно, не супер фінтехові там інвестиції, але є ще золото. золото. Це, звісно, можна по-різному трактувати, тому що, ну, наприклад, я все ж таки більш активна людина, да, і вважаю, що потрібно пробувати всі речі, які існують на ринку, і з фінансовою певною грамотністю. Але давайте подивимося на динаміку золота. Да. За 100 років, і багато людей, хто вкладав це в цей актив, вони зараз дуже багаті, тому що жодного разу не було, коли це падало, постійно, стабільно росте. Наскільки золото виросло за останні 10 років? Я можу в чаті. GPT запитати досить. Добре. Віка, 10 тисяч доларів. Людина нічого не знає, нічого не вміє. Порада 2 хвилини. Куди, чому, що треба тримати в голові? Ну, рекомендую, тому що зараз вже 75% людей користуються чатом GPT. Я сподіваюся, що тих, хто хоче інвестувати, користується, можна дістати безліч цікавих порад через чат GPT. Що би ти питала у чата GPT про інвестиції? У мене є 10 тисяч доларів, я знаходжуся в такій-то країні, я можу там виводити стільки-то, Я прямо стільки-то. зараз. І порекомендую мені, як проінвестувати в диверсифіковані інвестиційні інструменти. Ці 10 тисяч доларів я розраховую на дохідність 10%. Або я розраховую на дохідність 15%, або 5%. Далі ти дістаєш дуже цікаві відповіді, до речі. Наприклад, По золоту, вибач, Давай. що переб'ю, я вже дам. Пише 190% Андрій за 10 років, да, золото 190%. В річних 11,1% річних. Да. Це чат GPT, звісно, ще потрібно там, да, подивитися. Да, різні роки були, різні да. роки Тут золота. так, це просто general така відповідь. Так. Тобто це також цікавий інструмент. Почув. Спитати чат дальше GPT. чат Так. GPT. Далі вам будуть цікаві відповіді. А Просто, от якщо як ти думаєш, що він скаже? акції топових компаній, які найдорожчі компанії Бо в мене вже є відповідь. в паблік, Не підглядайте. паблік стоки, компанії, які приносять найбільшу доходність Так. і які найдорожчі. Це буде у вас 3-5 компаній, Так. зрозумілі Да, компанії, да, які це. да. По-перше, таргетуйте компанії, які, Да. які Так. сидять на LLM-ах, ну, тобто, які роблять це, тому що вони точно будуть стоїти. Да. Далі вам видасть компанії типу Nvidia, AMD. Так. Також рекомендую. Це Так. буде найвища доходність 50-25. Потім Pharma Health Tech, але треба інвестувати в індекс. Да. В індекс також якийсь розділіть собі, скільки там 15, Да. 20, 30 на кожний тип Да. доходності, і ви получите свій портфель. Фармакомпанії, взяти індекс. Якщо ви супер зацікавлені принести щось нове, цікаве, візьміть, проінвестуйте в топові, наприклад, 25 фармакомпаній, які займаються rare disease. Якщо ви хочете, ви виставите, там, що ви хочете заробляти 20 плюс відсотків, Да. 25, як ми заробляємо, Да. і торгуємо більше заробляти, не TRR, cash on cash по року, тоді, звичайно, вам Ми підтягне окремий випуск венчурні зробимо. фонди. Це інший. Це пояснення того, що інша історія. було в цьому випуску. По цих акціях це таргетуйте десь 5-15%. Тобто 5-15% в залежності від року. Це є волатильність, але це компанії паблік. Ви можете гроші поклали, можете вийти в будь-який момент, якщо акції дозволяють. Почув. Це основне. Кеш я рекомендую тримати, звичайно, 10-20%, як мінімум. Як мінімум в кеші. Кеші на рахунку Ну, в кеші чи в на кеші? рахунку, звичайно. Якщо Да. хай кеш зараз Миттєва ліквідність. миттєва Да. ліквідність, щоб у вас були гроші, якщо щось цікаве, якийсь продукт цікавий з'явиться, щоб ви могли відреагувати. Якщо ви хочете в ризиковий клас активів, який ризик контрольований, як в нашому випадку, Да. то це повинно бути не більше 15-25%. Чим більше ви до ризику і чим більше вам потрібний ліквідний кеш, тим зменшуєте свою Почув. суму не 25, а Почув. це буде там навіть 10. У мене буде банальна відповідь. Я слухаю колег, якби базово інвестувати в себе, тому що щоб навіть запитати ChatGPT про диверсифіковані інвестиції, потрібно розуміти, що вони мають бути диверсифіковані, що вони мають бути ліквідні. Да? Тому перше це інвестиції в себе і далі поступово розбиратися, що таке диверсифікація, що таке відсотки, що таке складні відсотки, що таке ліквідність, що в інвестиціях потрібно дивитися не стільки на те, як зайти в цю інвестицію, стільки як ви будете з неї виходити, наскільки це ліквідний актив, наскільки це швидко можна зробити, наскільки це ризикований актив. Потрібно розуміти, що інвестиції – це завжди ризик. Коли вам говорять, що наша інвестиція безризикована, тікайте.
Коли вам говорять, наша інвестиція гарантована, тікайте. Будь-яка компанія, там топові, які нам подобаються, на американській фондовій біржі, Nvidia, Tesla, ви відкриваєте їхній проспект, і там тонни ризиків, які описані. Да? І треба розуміти, тобто ви як інвестор маєте оцінити, наскільки для цієї компанії вони релевантні, чи є ризик, що цей ризик, що це не трапиться, умовно, чи його немає, але ризик існує завжди. От. Тому ще б дивився на те, на чому заробляє той, хто пропонує вам інвестувати. Мені в одному з фільмів про цифрові технології сподобалась дуже класна фраза: якщо ви не платите за товар, ви і є товар. Тобто, якщо ви не бачите, на чому заробляє той, хто пропонує вам інвестувати, то він заробляє на вас. Да? І це от важлива історія. Так само, на чому заробляє бізнес. Коли ми говоримо, інвестуйте там, в інжур, буду за себе говорити, да? В інжур, в нерухомість, да? То ви маєте розуміти, а де ми гроші беремо, де фонд бере гроші, щоб він вам платив. Він бере від топових українських чи міжнародних компаній, які платять оренду. І вони не за будь-яке приміщення платять оренду, і не в будь-яке приміщення заходять, тому що вони сотні чи тисячі до цього вже закрили. Тобто це якісні перевірені активи, і тому ризик того, що орендна плата буде, і як наслідок дивіденди будуть, він мінімальний, як такий. На чому заробляє, на чому ви, і ліквідність. Одна з ключових історій – це ліквідність. І диверсифікація, не концентруватись на якомусь одному активі, тому що це ризик величезний. Що сказав ChatGPT? Я трішки навіть здивувався. Який ти відсоток заклав? Я сказав рівно те, що ти сказав. В мене є вільні $10 тисяч в Київ, як краще інвестувати, щоб отримати більше 10% річних. А можна, Андрій, я передбачу, що він перший відповів? Вкладайте в своє навчання або навчання своїх дітей. Тому що це найкраща інвестиція. Ніхто нічого не вгадав. Не так? Взагалі не то. Да. Перше. Варіанти для Києва, України. Перше. ОВДП. Ставки коливаються 14-18. Найнадійніший інструмент в Україні. Гарантована державою. Мінус інфляція, курсова різниця, якщо тримати тільки в гривні. Друге. Банківський депозит. Дають 12-15 гривня, але за надійністю трішки нижче, ніж ОВДП. Мінуси ті ж самі. Третє. Валютні інструменти. Депозит в доларах або ОВДП в доларах. А якщо потрібна стабільність, а не 10%. Четверте. Стартапи. Участь в невеликих бізнесах. Кав'ярня, вендінг, дрібна нерухомість. Потенційно можуть дати 20-40% річних, але ризик втратити всю суму дуже високий. П'яте. Нерухомість. На 10 тисяч можна увійти як співінвестор або купити частку в паркомістках, складських приміщеннях, апартаментах на різних стадіях. Дохідність 8-12% в доларі, оренда плюс приріст ціни. Це довгострокова гра. Шосте. Через міжнародних брокерів фондовий ринок. ETF на S&P 500 історично 10% в доларі. Tesla, Nvidia, Bitcoin ризикована, але можна отримати 20-100%. Мінус – гроші не в Києві, а за кордоном. Практичні поради. Якщо пріоритет – захист капіталу, ОВДП в гривні. Якщо готові ризикувати – мікробізнес в Києві. Якщо думаєте про довгострокове, спробуйте вивести частину ETF в доларі через Interactive Brokers чи аналог. Логічна стратегія. 50% ОВДП, 30% ETF, 20% малий бізнес. Ну він недалеко від нас. Але він не Дуже пише далеко. про те, що, наприклад, S&P 500, при тому, що це класний інструмент, але має періоди, коли він 20 років, ви могли зайти, і 20 років бути в мінусі, в ямі, І скільки наших пересічних інвесторів готові 20 років сидіти в мінусі? Хороше питання. Він сказав, що це довга гра, наскільки я правильно розумію. І, до речі, про крипту. От питали підписники про крипту. Що з криптою? Ми не приймаємо. Це ж не інвестиція, це просто транзакційна історія. Тобто Там ми я інвестуємо в всерйоз проекти, як але- інвестицію не... Да, є regulations, але воно спрощується зараз. Я великий симпатик крипти, так, і Web3 проєктів. Ми бачимо великий потенціал, ми бачимо, що в світі Ти відбувається. інвестуєш в крипту? Так, звичайно. А в яку? В стандарти. Біткоін, Ethereum, індекс. Угу. А Ощадбанк інвестує в крипту? Ні. Окей. Це А чому ви не приймаєте крипту? Тимчасово. Ми приймаємо білі гроші. Ми вважаємо, що крипта на сьогоднішній день, особливо в Україні, це сірі гроші, це вирішення трошки інших задач.
Ми будуємо білий, прозорий, аудований бізнес. І, відповідно, нам ні крипту, ні чемоданчик неможливо принести. Це тільки платіж банківський, коли тебе банк повністю перевірив, верифікував твої гроші, і тільки таким чином ти можеш стати інвестором. Ага, тобто, щоб в інжур, то спочатку в Ощадбанк і звідти вже... Як приклад, так. Куди катиться світ? І от якщо говорити там і про Україну, і про глобальні речі, да? Якщо думати про довгу гру на 5-10 років, да? Бо я всім говорю, забудьте про рік. Хочете думати про інвестиції 10+. От просто як тільки ви починаєте думати 10+, у вас одразу інша гра. Да? От у вас 10 років. Куди катиться банківський сектор, куди катиться світ, і що я, як інвестор, з 10 тисячами маю враховувати? Якщо про банкінг, то знаєте, тут все досить традиційно і, на жаль, і на щастя. Є цифрові банки, це швидкість транзакції, зручність, але навіть традиційні банки дуже швидко це наздоганяють, тому що є така потреба. І я думаю, що оцей простий банківський депозит, майже безризиковий, дійсно в гарно регульованих юрисдикціях, да, це досить гарний початок. І $10 тисяч, я б думаю, що дуже довго ще. Це буде перший крок до інвестування. Далі, я думаю, що з врахуванням того, як підсилюються вимоги всіх країн до питань фінансового моніторингу, до питань «знай свого клієнта», буде це трошечки жорсткіше все. І роль банків буде в цьому питанні зростати. Але тим не менш буде така колаборація між банками і фінтехом, тому що, в принципі, це єдиний вихід, як можна зберегти якусь зараз стабільність на довгий термін. Це взаємодія і, скажімо, банки будуть великими фінтех-компаніями вже стають банками, тобто буде стиратися ці кордони. Майбутнє, ти говориш про інтеграцію фінтека і банкінгу, більш жорстку регуляторику, і тому гроші мають бути прозорими. Саме так. У тебе яке бачення? Куди йдуть технології, венчур, стартапи і взагалі інвестиційний світ? По-перше, почнемо з України. Тобто в Україні сьогодні точно є свій тренд на наступні мінімум 5 років. Це Defense Tech, Dual Use. У нас 200 тисяч інженерів, і ми не можемо бути не в тренді. Всі топові компанії, європейські, американські, тут зараз тестуються. Це ми точно собі вже взяли це на майбутнє. Далі ми бачимо, що глобальні економіки, вони стаються національними. Тобто Америка не хоче там нічого європейського, азіатського чи з міни і так далі. Можна я одну секунду підтверджу твої слова і просто уточню. Чи правильно можна вважати, що ковід, логістичні кризи через ковід, перекриття каналів і, наприклад, війна поставили велику крапку в такій ідеалістичній глобалізації, про яку співав Майкл Джексон, що «We are the world, we are the children». Оце все, всі кажуть, да-да-да, спасибо, але нам своє. Да? Мій банк, моя країна. Так, як ми проголосили в 2014 році. Да, закривають свої бізнеси, закривають свою дату. Сьогодні тому ми можемо розраховувати на свій ринок. Нехай це буде компанії, які ми інвестуємо, це може бути офлайн, паралельно офлайн, онлайн, стартапи, щось між стартапами і офлайн-бізнесом. Це все буде працювати. Нехай це буде компанії, які будуть коштувати десятки або сотні мільйонів, але не десятки там і сотні мільярдів, да. Але в рамках однієї країни або дружньої країни географію, легалізацію, лігал, юридичні моменти, яких ми розуміємо, треба реалістичні цілі ставити. Сьогодні Україна – це Energy Tech, тому що треба буде відбудовувати все. Тут новітня енергетика, а сьогодні це Construction Tech, треба буде відбудовувати реалістично. Дуже багато можливостей. І сьогодні в Україні можливість також стати на наступний переділ, коли AI зараз буде вертикалізований наступні 5 років. Зараз настає ера роботів. Індустріальних роботів, дуже простих, гуманоїдів. Ми бачимо цей тренд вже, для нас це зарано, але це буде дуже скоро. І наш потенціал дуже великий там. Тому я бачу великі перспективи в Україні. В світі великі тренди, вони зрозумілі. Сьогодні це вертикалізація AI, proprietary data, далі digital health. Поясни нашим аудиторії, що це таке proprietary data. Це дані, які формуються в рамках бізнесу, які тільки володіє цей бізнес. І на цій даті можна будувати дуже складні статистичні, як я вже казала, системи. Це перше.
AI. Далі health, здоров'я Можна і biotech. перед здоров'ям про роботів, гуманоїдів. Да? От зараз дуже не вистачає будівельників, штукатурів, ну от те, що ми бачимо активно. Як ти оцінюєш, коли роботи-гуманоїди будуть штукатурами на будівництві Будуть під через Києвом? 10 років. 10 років? Да, я думаю, що багато вже зараз є логістика. Да, я розумію. Ну, от логістика, твоя оцінка 10 років. Я думаю, гуманоїди не завжди повинні на констракшн бути. Це може бути не А от гуманоїди. на роботи. констракшн, коли прийдуть гуманоїди? Це ще раніше, у нас вже сьогодні вони є. Окей, ну великий кластер це Mental health. Digital Health і Biotech. Вони туди входять. В нашому фонді це більше 35% інвестицій. Це дуже круто, тому що якщо ти не здоровий, бачите, вже в яких більше тебе проблем немає. І люди хочуть справді жити довго, тому longevity, metabolic health, все це супертренд. Це наступний великий Я зараз на одній конференції бачив доповідь чуваки, які один з засновників великої мережі дизайн-готелів зараз будує дизайнерські модні будинки для людей 50+. Чому? Тому що після 50 це вже не той будинок для людей похилого віку, а це класний дизайнерський будинок з не дуже великими квартирами, бо ніхто не хоче жити в пустинному замку пустому, з великим ком'юніті поверхом, з medical support, да? Тобто для того, щоб люди кайфували і відчували себе forever young. Да? Тобто, там, називається Grey Economy. Ну, тобто люди, які зробили гроші, сьогодні дуже великий кластер, просто Як це вже в називається? деталі. Grey Economy. Grey Economy. Да, це величезний кластер. До речі, Це величезний. про health, да, в нас раніше люди похилого віку називалися, да, от похилого. Да, похилилися, схилилися. Зараз же офіційно держава Україна змінила назву, зовсім інша назва. Яка? Це люди старшого віку. Старшого віку. Да, і це ок. Older, elder, є? І молодь це у нас до 45. Да, і це, але Вже це змінили? точно не З похилий 35 вік. на 45. На 45 змінили? Да. Блін, я не встиг. А ми інвестуємо дуже багато в біотек, я скажу, що реалістично Так, жити до health. 20-130. Наступний великий глобальний тренд – це інфраструктура, technologies, дата-центри, все, що з цим зв'язано. Тому що сьогодні вже морі слов не працює, тобто не кожні 3 роки вже в 2 рази збільшується там дата, а кожні 7 місяців. І це тільки прогресує. Тому інфраструктура і energy. Це дуже-дуже велике. Всі хочуть бути незалежними, всі хочуть ні на кого не сподіватися. Data and energy, infrastructure, не газ, dependence. понятно, Да? чи ми, да. І далі все це інші проекти. Cyber security, все ще потім. Так? Це основні ще глобальні тренди на 25-30 рік. Як ти бачиш майбутні інвестиції в нерухомість і крауд-інвестиції? Давай, загалом в Україні і в світі є величезний період невизначеності. В Україні 11 років війна, ми живемо в парадигмі, що війна може бути ще 11 років. Тобто досить довгий період. Відповідно, там фонд інвестує в проекти, коли ми говоримо про нерухомість, які здатні генерувати стабільний грошовий потік. Тобто кеш тут і зараз, якби, да? Ми інвестуємо в енергетику, тому що це важливо для енергосистеми країни, для того, щоб країна в цілому існувала. І людям так само важливо відчувати ось цю причетність, коли українець відповідає на руйнування енергетики тим, що, як лікарка написала одна в коментарях, ніколи не думала, що я за 10 тисяч гривень буду відновлювати енергетику України. Да? Тобто, коли українець замість того, щоб впасти в паніку, має змогу через якісні проекти долучатись до відбудови. Платити податки – важлива частина. На одній з зустрічей один з міністрів сказав дуже класну фразу, на мій погляд: перш ніж задонатити, сплатіть податки. Тобто, перш ніж ви будете розповідати, скільки донатів ви заплатили, якби, да, ви маєте заплатити офіційні податки. І далі, тому що для держави це важливо. Далі, коли ми говоримо про Мілтек, взагалі, і це парадокс, тому що в нас війна, але ми бачимо цей бум інвестицій. Да? Тобто нам потрібно побудувати фондовий ринок в країні. Нам потрібно дати майданчик, на якому Мілтек-проекти зможуть реально залучати капітал, де може відбуватись реальний відбір якісних проєктів, якби, для того, щоб ці компанії не йшли шукати капітал за кордоном, якби, да? А щоб вони мали змогу знайти капітал в Україні. Капітал в Україні є. Да? І наше завдання, чому ми ставимо собі мету 1 мільйон інвесторів. Не $1 мільярд, да? А 1 мільйон інвесторів. Тому що це дасть змогу відповісти на питання на фондовому ринку України. Що раніше, яйце чи курка? Що раніше, мають з'явитися інвестори чи мають з'явитися компанії, в які можна буде проінвестувати? От коли вдасться сформувати цю спільноту 1 мільйон інвесторів, це і буде відповіддю на питання, да, а чи є гроші. І тоді компанії зможуть прийти і сказати, а що потрібно зробити для того, щоб ви в нас проінвестували?
А з нерухомістю, з комерційною, з житловою, з готелями, з... Та, яка здатна генерувати кеш. Ну, тобто, це супермаркети, це ресторани, в даному мережеві. Ну, конкретно ми говоримо Макдональдс. Він класно торгує, в нього класно працює драйв, в нього гарна оренда. Дуже складно отримати підтверджену локацію, дуже дорого побудувати, одразу кажу, да? Але контракт 30 років, да, ви маєте гарантований дохід. Те ж саме мережі, в Польщі, давайте, останні 5 років величезний бум рітейл-парків. Це коли замість великих торгівельних центрів з галереями, з поверхами, це велика парковка, 200-250 паркомісць і магазини довкола з окремими входами. В Америці це так само розповсюджена історія. Да? А чому? Чому це? Це зручно. Ви в одному місці можете вирішити всі базові речі. Ви не хочете з одного боку довго гуляти як споживач, з іншого боку, як оператор, який створює цей проект. У вас немає зайвих площ, у вас немає зайвого прибирання, зайвої вентиляції, тобто це дешевше, банально. А клієнт може отримати гарну якість. Да? І це розбудова прозорого рітейлу. Тобто, чим більше таких проєктів буде ставати в країні, тим більше білих айфонів, пробачте мені, буде в Україні, тим більше податків буде сплачено. А це важливо для країни, яка воює. Останнє, що б ви хотіли порадити нашій шановній аудиторії, от в цю дирочку звідти вилетить лайк, підписка або коментар. Інвестуйте в себе. Ви коли обираєте лікаря, ви дізнаєтесь, а хто найкращий лікар. Ви коли обираєте вчителя для ваших дітей, ви шукаєте найкращу школу, найкращих вчителів. Так само з грошима. Не можна просто довіряти сліпо порадам навіть поважних тут людей. Ви маєте проінвестувати в себе, проінвестувати в свої знання, і ви маєте знати, що долари під матрасом знецінюються, навіть при тому, що це долари. Ви маєте їх інвестувати, для цього потрібно навчитись. Я можу тільки порадити вкладати в себе, в навчання своїх дітей. Це найкраща інвестиція, що може бути в житті. Ну і, звичайно, любити нашу Україну, інвестувати всередині країни, якщо є така можливість. Тому інвестуйте, приносите і собі прибуток, і розвивайте нашу економіку. Віка? У нас вже порада одна для всіх. Інвестуйте в себе, тому що зараз DIY, do it yourself, тобто зробіть самі. Це найкраща порада. Ви повинні розуміти, як інвестувати ваші гроші, тому що це ваші гроші. Найкраще, якщо ви зробите це якомога швидше, тому що ваші гроші – це не гроші вашого фінансового консультанта. Розбирайтесь самі, якщо хочете консультантів, майте їх 3, 5 або 10 по різних напрямках інвестування. У мене дві поради. Одна, я підтримую, багато про це говорив, про диверсифікацію. Да? Історія про інвестиції – це історія про багато корзинок. Не намагайтесь бути гуру, який вгадає оту магічну корзинку, яка дасть найбільший return. Да? Розкладіть в 10, розкладіть в 20 і 30, і в цілому якось воно буде. Про це є кайфова книжка. От тут ми залишимо посилання «Психологія грошей». Ми робили на неї огляд в книжковому хробаку. Ви можете проінвестувати в цю книжку $10 приблизно, вона стільки коштує в Україні, прочитати і трішки змінити своє ставлення до грошей. І ще одна порада. Дивіться Федорів влог. Підписка, лайк, коментар для того, щоб нас підтримати. І якщо вам цікава ця тема, пошерте це, будь ласка, в своїх соцмережах, цей випуск, бо для вас це кілька секунд, а для нас величезна підтримка. Дякую, що дивитесь. Create whatever.